За добу в регіоні лабораторно підтверджено 81 випадок COVID-19, 62 – у Черкаському районі, по 7 – у Звенигородському та Уманському, 5 – у Золотоніському. Загалом в області зареєстровано 83 366 випадків коронавірусної інфекції. Одужало 81 284 хворих, 56 протягом доби. Від ускладнень померло 1335 хворих, за останню добу – один. Про це свідчать дані моніторингу обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.